Ремонтували каплицю, а наткнулися на старовинний гріб. У Монастирицьках місцеві жителі разом з священником взялися оновити фасад та покрівлю каплиці, що на цвинтарі. Невеличкій будівлі понад 400 років. Як каже історик Петро Козубський, звели її, коли в місті володарювали потоцькі. За переказами місцевих, у графа помер син, і він побудував дитині усипальницю. Традиція усипалень є не тільки в Монастирицьких, а практично в великих населених пунктах. Там, де проживали, звичайно, сім'ї, багаті сім'ї, магнатів, багатої шляхти, там, звичайно, були і усипальниці. Потоцькі були власниками не тільки Монастирицька, потоцькі були власниками Бучача, потоцькі були власниками, будемо говорити, частину Поділля. Це і Тернопільщина, і Хмельниччина, і навіть є потоцькі з тої родини, на Вінниччині, на Браславщині. З усіх міст Тернопільщини усипальниця Потоцьких збереглася у Монастириськах. Це перші потоцькі побудували. Якщо подивитися на каплицю, вона побудована в стилі класицизму. Оздоблена вона 4 колодами з портиком. І верхня частина, бачимо, купол. У повоєнні часи приміщення пустувало. Згодом у 90-х роках усипальню реставрували під каплицю. На купол почепили хрести, а всередині почали проводити богослужіння. Люди своїми силами старалися якось оздобити, прикрасити, трошки відновити цю каплицю. Старих фото усипальні не залишилося. Зараз вигляд її дещо змінений. Там замінили покрівлю, укріпили фасад. Всередині залишили старовинний престол, який за 3 століття майже не зруйнувався. Наскільки я взнавав спеціалістів, це є мрамор. Не знаю, чи 100%, але кажу, що це мрамор, ручна робота. Бачимо, що це ще в тих часах 17 століття. Це все була виконана ручна робота. Він є вмонтований в стіні, як престоли в римо-католицьких храмах. І тут також сходи є. В часи радянської влади бачимо, що надруга була над тим, тому що думали, можливо, там є якісь зберігання, золото, ламали, і сходинку трішки відламали. Також видно, що це хотіли знімати, напевно, такими ломами великими довбали, але це пристіл суцільний, дуже важкий, їм це не вдалося. Найголовніше ж приміщення у підвалі. Його замурували у 90-х, але зараз під час ремонту знову відкрили. Всередині дві домовини – розбита дерев'яна і закрита металева. Це звідси цей пан Тиханський Михайло, художник міста Монастириська, який розповідав, що був присутній колись, як звідси вивозили кістки. Чиї це були кістки, невідомо, як і те, куди їх вивезли. Ще одна таємниця – чи є щось у закритому гробі. Довідуватись це священик буде вже з істориками. Усипальниця Потоцьких, каже історик Петро Козубський, може стати однією з пам'яток та туристичних родзинок Монастирищини. Звичайно, що важливо. Це дуже важливо. Тому... В коштах? Коштах, документацію потрібно робити, потрібно пройти ті всі структури, а в нас пройти ті всі структури дуже важко. Але я вважаю, що можливо. Але все це потребує щонайменше зацікавленості влади та фінансування. Своїми силами отець Віталій знайшов благодійників та матеріали для покрівлі каплиці. Але ще потрібні кошти на роботу майстрів. Долучитися до відновлення усипальниці Потоцьких закликають усіх охочих. Реквізити для благодійності залишаємо на екрані.